Я дебіл. Боже, я дебіл, а. Ти дебілка? Блять. Пиздец. Все упало, все пропало. Я був розвідником в полі. Сейчас. Блять, DualShock нахуй. В смысле? Блять, ебать, сука, нахуй. DualShock не работает. Боже, я ебашив нахуй. Steam цей, блять. Все єбашив. Застосунок, он не відкривається, блять. Він не хоче работать. Просто.